Доброго вечора, вас, як завжди, у ці порі вітає наша команда інформаційників в студії Наталі Якобсон. Саме я розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті і області. На початку коротко, про основне. Чорний берет – символ належності до елітного підрозділу Військово-морських сил України. Сьогодні професійне свято понад 100 морських піхотинців отримали його. Керівник області Олексій Савченко оголосив війну підпільним казино. Взялися р'яном. Чим закінчиться, покаже час. Вже незабаром парк Перемоги може отримати нове обличчя. Звісно, якщо громадські діячі знайдуть спільну мову. Далі про ці та інші події більш детально. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що уряд буде жорстко карати за завищені рахунки у платіжках за житлово-комунальні послуги. Про це він сказав сьогодні під час засідання уряду. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман виступив за проведення перевірки Міністерства внутрішніх справ причин помилки «Київенерго» при розрахунках плати за опалення в столиці. Дехто намагається розхитати ситуацію і нагнати істерію. З'являються платіжки з подвоєними цифрами, заявив голова уряду. Я попереджаю, що якщо ми будемо бачити, що десь в регіонах такі речі відбуваються, ми будемо дуже жорстко карати штрафними санкціями за ці речі. Я думаю, що тут може і бути питання кримінальної відповідальності за виставлення рахунків людям по неадекватним цінам. Тому я попереджаю всіх, що з цим не потрібно гратися і дразнити людей. Гройсман закликав Теплокомуненерго не допускати подібних помилок, а Київенерго закликав вибачитися перед споживачами. Голова уряду погрожує карати за платіжки із завищеними рахунками. Ми створили нормальну систему і субсидування, і розстрочення платежу, і ці компенсатори є абсолютно реальними. Але коли ми бачимо, що, не дай Бог, хтось дозволяє собі вдвічі-втричі збільшувати неадекватну ціну, це викликає дуже серйозні запитання. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. А сьогодні в центрі Миколаєва біля пам'ятника героям-ольшанцям понад 100 військових поклялися на вірність морській піхоті. Після важких фізичних випробувань, а саме смуги морської піхотинця, їм таки вдалося отримати почесні чорні берети. Чорний берет – це символ належності до елітного підрозділу Військово-морських сил України. Щоб здобути право його носити, потрібно докласти чимало зусиль. Сьогодні, власне, привели к клятві. Вчора у нас були військовослужбовці, пройшли іспитання на прочність, пройшли полосу морського піхотинця і сьогодні отримали право носити всі знаки відлічення морського піхотинця – берет, шеврони. Смугу морського піхотинця зазвичай порівнюють з випробуваннями, які проходять спецпризначенці, коли здобувають право носити краповий берет. Полоса препятствий була дуже складна, але ми до неї готувалися, всі знали, що це дуже складна фізична підготовка і моральна, тому в морську піхоту потрапляють ізначально люди вже підготовлені, тому всі знали, що їм доведеться здавати, щоб бути настоящим морпехом. Не дивлячись на досить дивну посвяту до лав морської піхоти, служу українському народу, служу морській піхоті. Бійці все одно радіють. Це найбільше свято, яке може бути морського піхотинця. Посвяту приурочили до Дня морської піхоти, який за наказом президента України відзначається 16 листопада. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А гравці української національної збірної з футболу відвідали поранених бійців АТО у військовому госпіталі Харкова. Футболісти поспілкувалися з воїнами та подарували хлопцям пам'ятні подарунки. Докладніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Гравці національної збірної України з футболу на чолі з головним тренером команди Андрієм Шевченко відвідали військово-медичний клінічний центр Північного регіону. Гості поспілкувалися з пораненими та подарували кожному воїну набору сувенірів із власними автографами, командною символікою та квитками на товариський матч зі збірною Сербії. Все добре, приємно було, що нас не забувають не тільки лікарі і відбувається якісне лікування, але також, скажімо так, люди, у яких достатньо мало свободного часу, знаходять його. Для того, щоб посетити нас, підняти наш моральний бойовий дух. Ну і, в принципі, я думаю, від нас же заразитися бойовим настроєм, дабы участвувати в битвах і виграти.
На думку лікарів, такі зустрічі є надзвичайно корисними, приносять позитивний настрій пораненим та сприяють швидшому одужанню бійців. Для них це стрес, але це приємний стрес. Ви самі бачили їхні очі, коли вони робили селфі, фотографувалися, брали автографи у відомих футболістів. Вважаю, що це пришвидшить їх одужання та повернення кого до строю, а кого до служби. Це наша обов'язок. Просто ми, наскільки знаємо, все знают, ребята на передовой, они защищают нашу родину. Очень важно, чтобы каждый это знал, и мы переживаем, чтобы все было хорошо. В'ячеслав Назаренко, Віталій Саранцев, Військове телебачення. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції російсько-окупаційні війська 37 разів відкривали вогонь з великокаліберної зброї по українським позиціям. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільше обстрілів відбулось на Маріупольському напрямку, де під вогонь ворожої артилерії потрапило Широкине. По позиціях наших хлопців ворог випустив більше 30 снарядів 122-мм гармат. З мінометів різних калібрів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстріляли Талаківку, Славне, Широкине, Водяне, Красногорівку, Лебединське, Павлопіль. Вогонь по наших позиціях в районі Павлополя вів снайпер. На Донецькому напрямку ворог також використовував заборонені мінськими домовленостями міномети, неодноразово обстрілюючи Луганське та Авдіївку. Тут же бойовики вели вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Надвечір противник активізувався на Луганському напрямку. Під обстріли з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили наші позиції в районі Новозванівки, Новоолександрівки та Катеринівки. В самісінькому центрі Миколаєва поліція викрила підпільне казино. Ще на 30 об'єктах ігрової мережі проводять обшуки. Управління захисту економіки Головного управління Нацполіції України викрило в області мережу підпільних гральних закладів. Одне нелегальне казино функціонувало в самому центрі Миколаєва на вулиці Соборній. За словами правоохоронців, дана підпільна ігрова мережа має близько 30 закладів на території міста та області, які працювали під виглядом інтернет-кафе і мали оборот близько півмільйона гривень на день. Документування злочинної діяльності тривало понад 2 місяці. На даний момент по вказаному адресу і ще по 13 адресам проводяться обиска з цілею ізъяття комп'ютерної техніки, з допомогою якої лица предоставляют услуги в сфере игрового бизнеса, который на данный момент законом в нашей стране запрещен. Разом з правоохоронцями на місці відпрацювання був присутній голова облдержадміністрації Олексій Савченко. Очільник області наголосив, що боротьба з корупцією – один з пріоритетних напрямків його діяльності на посаді, а це лише початок роботи в даному напрямку. На нашій території багато ігрових закладів, які не мали ні відповідної документації, ні ліцензії не мали. Тому були відпрацьовані. І я вам хочу сказати, що певно десь 6 мільйонів гривень ми не отримали кожен місяць завдяки таким закладам. На даний момент в інтернет-кафе, яке належить до підпільної ігрової мережі, правоохоронці проводять обшуки згідно з рішенням суду в рамках кримінального провадження, відкритого на початку цього року. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А Миколаївській міській раді ініціативна група вирішувала питання щодо реанімації парку Перемоги. Громадські діячі та активісти запропонували інноваційний підхід до благоустрою занедбаної території. Питання відновлення парку «Перемога» постало після того, як його повернули на баланс міста. В першу чергу організатори реконструкції парку прагнуть об'єднати зусилля громадськості та влади. Адже понад 40 гектарів засміченої площі, берегова смуга з битим склом замість піску та зарості по всій території ніяк не відповідають його назві «Перемога». В першу чергу треба з'єднати так, щоб там сам ділі присутствувало все, парк великий, щоб залишити там, допустимо, якісь історичні ценности, там какие-то там аллеи славы, оставить какие-то, все-таки сделать какую-то зону размещений. Спроби перетворити занедбану територію парку на щось більш цивільне тривають вже понад 20 років, але з невідомих причин всі вони так і залишились на папері.
Та й в ініціативній групі думки поки що розходяться. Ви розумієте, що парк має певну назву «Перемога». І, наприклад, для мене з гуманітарної сфери, якщо ви там будете дуже сильно розвивати такий різноманітний жрамонний бізнес, воно буде недобре. Тож, представники всіх депутатських фракцій, громадськості, архітектори та комунальники вирішили. Сьогодні була перша ініціативна зустріч, яка якраз внаслідок якої буде створено робочу групу, яка буде розробляти спочатку ідеологію цього парку. На основі розробленої ідеології, як сьогодні ви вже чули, такої загальної концепції, буде, я думаю, замовлено робота професійних вже архітекторів, які розроблять концепцію. І потім на основі цієї концепції буде вже розроблятися технічне завдання для перепроектування і для відновлення реконструкції парку Перемоги. Також найближчим часом будуть розроблені анкети для городян, в яких вони зможуть висловити своє бачення оновленого парку Перемога. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує співпрацю з представниками малого та середнього бізнесу. Триває проєкт, у рамках якого бізнесмени діляться своїм досвідом з колегами. Ініціатором проєкту, що дозволяє учасникам клубу директорів ділитися досвідом, є Іван Шульський. Він ставить запитання про те, як саме людина досягла своїх успіхів, з якими складностями зустрілась і як їх подолала. В рамках сегодняшней встречи я, как ведущий, буду задавать вопросы. С чего Александр начинал свое дело, что послужило стартовым спуском, стартовым крючком, когда он начал свое дело? Как он это делал, что позволило ему развивать его бизнес и к чему это привело? Схема обміну досвідом набула популярності вже давно, проте у нас вона з'явилась нещодавно і за деякий час швидко набула популярності. На черговому засіданні клубу основним спікером був представник роздрібного торгівельного бізнесу, який поділився з початківцями своїм успіхом та досвідом. Кожен із членів клубу ділиться своїм досвідом, що дозволяє нам лучше узнать друг от друга, потому что мы все люди заняты, часто здесь встречаемся, быстренько пообщались, какое-то мероприятие провели и разбежались, а многого друг о друге не знаем. Кто как начинал, кто чем интересовался, кто как стремился и шел к своей дороге, то есть этим надо делиться и больше узнавать друг друга. Зустрічі відвідали не тільки досвідчені керівники, а й молоді підприємці та початківці з міста і області. Адже для них такі заходи актуальні та корисні. В будь-якому випадку, будь-який досвід, будь-які совети, я вважаю, що це, в першу чергу, вигідно і як особисті, і як підприємцю. Тобто, може, хтось коли-то підкаже, який практичний досвід, в першу чергу, необхідний. Це буде завжди, ну, практичні совети будуть завжди краще, ніж теоретичні совети по учебнику, або по якимось лекціям, тренінгам, школам. Бізнесу і так далі. Окрім основної частини, учасники підбили підсумки попереднього засідання. Нагадаємо, що представлені проекти були запропоновані миколаївськими представниками та одеськими колегами. Я знаю, що сьогодні кипить робота, вони готують інформацію, так скажемо, відкритий реєстр роблять для членів нашого клубу, о том, якими вони обладають ресурсами, чим можуть ділитися, які бізнеси хотіли б вместе розвивати. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Миколаївського центру безпеки дорожнього руху стали донорами крові. В обласній станції переливання відбулася акція «Здай кров, врятуй життя», присвячена Всеукраїнському тижню безпеки дорожнього руху. Подібна акція триває вже не перший рік. Її мета – забезпечити кров'ю осіб, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. На дорогах України кожен день погибає дуже багато в ДТП людей. Для цього постійно потрібна кров. Тому ми благодарні людям, які здають безвозмездно кров, в тому числі і поліцейським. Вони цим допомагають спасти життя. Іноді саме нестача крові у донорських пунктах, вона може дуже трагічно вплинути на життя людини, яка потрапила до дорожньо-транспортної пригоди та опинилась в скрутному становищі, коли необхідна донорська кров. Щорічно на дорогах України гине понад 4 тисячі людей і понад 30 тисяч отримують травми.
Дорожня транспортна пригода є першою за поширеністю причиною смерті молодих людей у віці від 15 до 24 років і другою серед дітей у віці від 5 до 14. Акция очень имеет смысл, особенно для людей, у которых редкая группа крови, для людей, пострадавших после ДТП, так как горе может случиться в любой момент, и кровь всегда нужна, и нужна всегда помощь людей. Кровь я сдаю постоянно. То, что полицейские, то полицейские. Прежде всего мы люди. Есть те же люди, которым нужна помощь. Вдруг, не дай Бог, завтра у меня горе случится, мне тоже кто-то поможет. Мы должны все друг друга вручать. Учасники акції не вбачають вчинка в тому, щоб у такий спосіб надати допомогу потерпілим, адже життя непередбачуване, і завтра подібна допомога може знадобитись близьким людям. Катерина Лисюк, Олена Спірюгова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Обласне відділення Фонду соціального забезпечення інвалідів організувало розширене засідання громадської ради. Його приурочили до 25-ї річниці з дня заснування фонду. Відбулось на базі Миколаївського учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих. Мета розширеного засідання – привернути увагу громадськості до проблем, які існують на підприємствах, де працюють люди з обмеженими фізичними можливостями. Учасникам заходу, серед іншого, запропонувало ознайомитись зі структурою підприємства та продукцією, яку воно виробляє. Вони, несмотря ні на що, во що би то не стало, вони працюють, вони производять на сьогодні конкурентоспособний товар. Ті, хто має можливість працювати, хоч яким-то образом, мають бажання працювати, найголовніше – важно поддержать и создать им условия для самореализации. За 2015-2016 роки Українське товариство сліпих зазнало модернізації виробництва гофрокартону. Тут ввели в експлуатацію газову котельню та розширили асортимент продукції, що випускається. Але це тільки найнеобхідніше, що слід зробити. Подібні підприємства в нашій державі потребують серйозної підтримки. На превеликий жаль, на протязі останніх 3 років ми отримуємо дуже мало автомобілів, а останні 2 роки майже не отримуємо, тільки передаємо автомобілі тих інвалідів, які, на жаль, пішли з життя або вже пройшов строк експлуатації автомобіля, інвалід не може експлуатувати. За період з 2011 по 1 листопада 2016 року Миколаївським обласним відділенням Фонду соціального захисту інвалідів УТОСи було профінансовано на суму 5 319,8 тисяч гривень. Миколаївська обласна організація УТОС була профінансована на загальну суму 549 тисяч гривень, з них матеріальне заохочення працівників 493 тисячі гривень, комунальні послуги та придбання товарів 56,2 тисячі гривень. Нарада має стати своєрідним поштовхом для розробки плану покращення умов праці інвалідів та забезпечення таких підприємств сучасним технічним обладнанням. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. З цієї нагоди колектив філії Національної телекомпанії України «Миколаївська регіональна дирекція» привітали зі святом друзі та колеги. Протягом останнього року філія НТКУ Миколаївської регіональної дирекції зазнала структурних змін у зв'язку із переходом на суспільне телебачення. Значно оновився колектив телестудії. Дуже багато нових людей стало членами нашої команди, і дуже мені хочеться сподіватися, що ті, хто до нас приєднався, все ж таки не шкодують про те, що вони разом з нами. Від кожного з нас залежить те, яким буде і наша ця маленька, цей наш маленький всесвіт. Від кожного з нас залежить, чи захочеться йому бути частиною цього всесвіту. Дуже багато треба сьогодні мати фінансів для того, щоб міняти на самі ефективні приобретення того техніки і всього для того, щоб ви могли. У вас таланту хватає і розуміння, а потрібно тільки кошти для того, щоб це все якось об'єднати. З нагоди професійного свята на адресу колективу надійшли вітання від друзів та колег. Дехто особисто прийшов подякувати за плідну співпрацю. Дякую вам всім за співпрацю, дякую, що ви висвітлюєте проблеми зайнятості, я з обласної служби зайнятості, наше керівництво, Дмитро Боронько, Дмитро, Юрій Колтиков, всі вас вітають, бажають вам творчих успіхів, ну і подальшої співпраці, здоров'я, щастя, всього найкращого.
Кращих працівників телекомпанії відзначили подяками від Державного комітету з питань телебачення, радіомовлення, грамотами обласної міської влади та профспілкового комітету. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. Наостанок хочу побажати приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До найближчої зустрічі в ефірі.